На радість малечі у Буштинському селищному парку з'явився зоокуточок. Вже більше тижня його мешканці уживаються у своїх нових оселях. За останні кілька років Буштинський селищний парк став улюбленим місцем для прогулянок місцевих мешканців та гостей селища. Його візитівкою та окрасою стали дві пари лебедів, які оселились тут завдяки задуму місцевого аніматора Олександра Михалчича. Учасник відомих телепроєктів «Хата на тата» та «Родичів турне» почав приводити до ладу парк і на виграні гроші здійснив мрію багатьох односельців. Почалося все з передачі «Хата на тата». Ми з дружиною були там в цій передачі і... Там у мене було таке завдання прибрати в парку, покрасити цей міст. Ну, я це все завдання виконав і там виграв 50 тисяч в цій передачі. Ну, за ці 50 тисяч я поїхав на море, а потім буквально через рік я знімався ще в одній передачі своєю тіткою в «Родичів турне». Ми там з нею виграли також 50 тисяч, ми виграли. І вже ці 50 тисяч ми з нею вклали сюди в парк, купили лебеді. Домик той построїли на островку, купили качки, мандаринки. З того часу ці граційні птахи приваблюють до парку відвідувачів різного віку. З часом з'явилась ідея цій мальовничій місцині додати ще більше життя. Буштинці запропонували Олександру створити тут куточок живої природи, адже у спогадах багатьох людей залишився зоопарк, що колись функціонував у парковій зоні. Місце під зоокуток порадив колишній селищний голова, а кошти на втілення амбітної ідеї збирали всією громадою. Я поставив банки в магазинах. Люди туди кидали гроші в банки, додому мені приносили гроші, на карточку скидували. І ми зразу почали рухатися. Загалом зоокуток обійшовся в майже 97 тисяч гривень. Крім цього, небайдуже безкоштовно допомагали реманентом для облаштування вольєрів, бруківкою, лавочками. Підприємці запропонували знижки на будматеріали. На будівництві теж працювали гуртом і добровільно. Роботи тривали півроку. За цей час територію вирівняли і залили міцний фундамент під сітки, щоб убезпечити тварин від хижаків. По суботам я збирав людей по 30, по 50 чоловік приходило сюди робити. Зараз у зоокутку мешкають понад 40 тварин і різних декоративних птахів, деяких придбали за добровільні внески, частину принесли самі люди. Тут у нас є морські свинки. Це морські свинки всі нам дали. Хтось дві приніс, хтось одну. Павлінові 7 років. Його купив теж тут один наш підприємець. Є у нас голуби, голуби теж дали безкоштовно. Є у нас тут фазан обичний, теж дали безкоштовно. Золоті фазани ми купили за ці гроші, що люди скинули. Зараз планується, там чоловік хоче купити серебристого фазана, теж красивий. Петушок такий з гребешком морський із курочкою, теж дали безкоштовно. Черепаху вчора привезли. А ще декоративні кролики, качки, мандаринки і каролінка, цесарки та голуби різних порід. Всі вони звикли до нових помешкань. Місця вистачає. Планується, що мешканців зоопарку ще побільшає, адже наразі не у всіх є пара. Зараз за тваринами і птаством Олександр доглядає самотужки. Годувати підопічних доводиться двічі на день, ще постійно стежити, чи все з ними гаразд. Тож у майбутньому потрібен буде помічник, який візьме на себе турботу про жителів зоокутка. Чоловік каже, планував зробити відкриття зоокуточку, але не дозволив карантин. Втім, і без цього бажаючих побачити декоративних тварин і птахів на власні очі чимало, особливо в вихідні. Сюди приїжджають із сусідніх сіл цілими родинами. Місцеві мешканці теж не натішаться довгоочікуваній новинці. Я думаю, що така робота для селища нашого, то є в якійсь мірі навіть геройство. І ми вдячні дуже. І від нас, і від дітей наших. І такі люди, як Саша, я думаю, що люди великої душі, люди високого духа, і люди, які мають честь і достоинство, і це дуже цінно. Підтримуємо, як можемо, і я думаю, що це таке діло, що треба підтримувати. Пані Віра вперше прийшла до зоопарку, щоб показати зоокуток онукові. Мені дуже сподобалося. У мене дуже хороші враження. Дуже я ціню те, що вже в нашому селищі з'явилося таке прекрасне місце. Бо я коли воспитувала, ну, коли мене воспитували мої батьки, був великий такий зоопарк із навіть з великими звірями, які ми ніколи не бачили. А тепер такі звірятка, ну, діти з ними спілкують, учаться, називають їх своїми іменами. І я дуже дякую, що є такі люди, які для нашого села роблять і для наших дітей. В свою чергу Олександр Михайлович каже, без підтримки буштинських, як фінансової, так і безпосередньої участі у створенні зоокуточку, реалізувати цю ідею не вдалося б.
В першу чергу я вдячний всім людям, які долучилися до цього, бо не вони, ну я б сам нічого не зробив. Відвідати зоокуток можуть всі бажаючі безкоштовно, допомогти його жителям можна, залишивши добровільний внесок у скринці для пожертв. За ці гроші тваринам купують їжу та решту необхідного. Біля скриньки бажаючі можуть залишити і вітамінний корм, моркву, картоплю, буряк, кукурудзу. У майбутньому утримувати живність планують за рахунок селищного бюджету. Як депутат Буштинської селищної ради Олександр Михайлович переконаний, зоокуток дасть поштовх подальшому відновленню паркової зони та покращить туристичну привабливість селища.